Фасадна переатестація, або як з колишніх міліціонерів, нині роблять поліцейських. Учасник антитерористичної операції, інвалід війни Євгеній Марусик розповів журналістам, як одіозний працівник правоохоронних органів пройшов переатестацію. Подробиці вже за мить. Стати поліціантом думав і сам Матовець, розповідає, одним із перших написав заяву, склав тести, але не пройшов медкомісію. І атестувати тих, хто хоче стати поліцейським, також не судилося. Тож чоловік вирішив передати дані про окремих правоохоронців на сайт ГПУ НП Чернівецької області. Як з'ясувалось пізніше, ці документи попадали на Київ і чомусь не попали на стіл тій переатестаційній комісії, групі, яка проводила переатестацію саме цього працівника патрульної поліції. Тож нині Атовець публічно розповів про гріх правоохоронці Михайла Опайця, які під час АТО разом з дружиною відпочивали у Росії. 18 грудня 2014 року за підписом начальника тодішнього Зінченка було надано дозвіл на тимчасову відпустку в Російську Федерацію. Ба більше, Євгеній Марусик надав навіть фотопідтвердження поїздки Опайця у Москву. Михайло Опаєць, Наталя Роснак, а ось цей хлопчина є співробітником Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зробив скріншот спеціально, щоб було видно 2 січня 2015 року. Щоправда, ці світлини вже видалені соцмережі. Крім того, скромний правоохоронець, який отримає таку ж зарплатню, за словами Марусика, роз'їжджає на розкішних авто. Міліціонер з досвідом та надприбутком має автомобіль марки «Мерседес» з номерами такими-то вартістю 35 тисяч доларів. США. Також користується автомобілем Mercedes з номерами такими-то вартістю 34 тисячі доларів США. Але в декларації про доходи ціна цих автівок вказана геть інша. Опаєць придбав у власність 2 автомобілі. Теж надам цю декларацію. Один за 2008 гривень, а інший автомобіль він придбав за 2014 гривень. Напевно, дана особа помилилась, вказавши рік придбання, а не вартість придбання. Але чітко вказано, що там сума, яка була витрачена на придбання даного транспортного засобу. Євгеній Марусик обурюється, цього правоохоронця помічали і в отриманні хабара. Каже, всі факти надав Пілігріму, коли ще той був ТВО начальника МВС України в Чернівецькій області, але їх не взяли до уваги. Він сказав, ну, будемо перевіряти. Все згідно, чи я тільки прийшов до роботи, тільки приступив, мені потрібно познайомитися з людьми і так далі. Ну, як результат, людина проходить переатестацію. Був депутатський запит. За словами Атовця, це і змусило правоохоронців трішки рухатися. Перевірка ВВБ була проведена та передані матеріали в прокуратуру. На що прокуратура відповіла? На основі тих матеріалів, які надала внутрішня безпека, немає достатньої кількості ознак для того, щоб вносити в єдиний реєстр досудових розслідувань з ознаками кримінального правопорушення даного працівника поліції. Зрештою, і атестаційна комісія також не бере до уваги надані матеріали, і нині Михайло Опаєць гордо носить звання поліціанта. Через друзів, через спільних знайомих намагався організувати зустріч зі мною для того, щоб я сьогодні не зустрічався з вами, не розповідав цього всього і не піднімав бучу. У поліції поки не коментують. Атовець Євгеній Марусик запевнив, справу так просто не залишить. Вимагатиме разом із громадою роз'яснень. Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.